Якщо у тебе немає ніяких табу, власна палітра стає ще більш яскравішою. Керуючись різними стилями, ти стаєш по-справжньому вільним. Ці слова належать хореографу і керівнику Київмодернбалету Раду Поклітару, який чернігівцям представляє сьогодні дві вистави одночасно – «Балеро» та «Дощ». Про ці балетні постановки Раду розповів під час свого візиту на студію телеканалу «Новий Чернігів». За його словами, люди, які витратять вечірній час на перегляд його вистав, не пошкодують. Сучасна складна хореографія повинна вражати. В цей раз ми привезли два однакових спектаклі. Це одні з перших наших балетів «Київмодернбалету». Театру скоро буде 10 років, ми вже не маленькі. Вот. Это «Балеро» Мариса Равеля, это легендарная знаменитая партитура, которая была написана в свое время для Иды Эд Рубинштейн и сделала Равеля всемирно известным композитором. И второй акт – это однакный спектакль «Дождь». Это такой как бы коллаж из этнографических зарисовок музыкальных и Йоганн Себастьян Бах. Філософська притча. Глядачі, які зібрались у драмтеатрі, знають, чого очікувати від відомого хореографа. Відгуки про його роботи тільки позитивні. Я смотрю проект в соцсетях, іноді є його постановки, вони відрізняються своєю дійсно осмисленістю. Не просто ставить танець, а вкладає туди якусь історію, і його артисти, вони її проживають на сцені. Дуже сучасний, креативний і, саме головне, вільний у своїй творчості, фантазії і так далі. Артисти балету – не тільки танцівники, а головне – актори. Вони демонструють емоції. Зрозуміти ідею вистави може не кожен. З цим погоджується і сам Поклітару. Та цей факт його не зупиняє. І він продовжує створювати такі речі, які, здавалося, просто неможливі у балеті. Тому кожного разу в репертуарі з'являються нові постановки. Я стараюсь разнообразити нашу афішу, тому що мені хочеться, щоб там були абсолютно авторські спектаклі, яких немає в афіші ні одного другого театру. Во-первых, у нас идет палата номер 6 Чехова. Это вообще не очень балетный сюжет. И все говорят, как это можно танцевать. Ну вот можно. У нас идет «Долгий рождественский обед» по пьесе Тортона Уайльдера. Это известная пьеса. И в театрах драматических она идет много где, но не в балете. Вот. И в то же время я стараюсь развивать такую историю, как ремейки классических балетов. То есть у нас есть «Лебединое озеро», наша современная версия. У нас есть «Щелкунчик», опять тот, который появится в декабре месяце на сцене в Чернигове. У нас есть «Кармен ТВ». Працювати із зірковим танцівником складно, але цікаво. За словами Раду, під його крило потрапляють тільки найсильніші. Ті, хто розуміють його з навпівслова і володіють тими стилями, з якими він на «ти». А це не так просто, тому після кастингу із 80 чоловік в залі може залишитись 20. Але саме його артистів.